абітурієнтів, які наступного року будуть вступати до вищих навчальних закладів, очікує чимало змін. Серед основних новацій – зміна системи визначення результатів ЗНО. До останнього часу знання оцінювали за шкалою від 100 до 200 балів. Нижня межа була у 124 бали. І кожен, хто набрав більше, міг вступати до вишу. На думку освітян, це не відображало реального рівня знань абітурієнтів, тому наступного року все кардинально зміниться. Також сертифікати минулих років про складання ЗНО тепер не будуть враховувати. Сьогодні передбачено здав, не здав, тобто шкала опускається і будуть прийняті відповідні рішення з приводу того, склав зовнішнє залежне оцінювання учасник чи не склав. Тобто спеціальна експертна комісія спочатку визначить, хто склав іспит, а вже потім буде складено рейтинг. Крім того, з наступного року запровадять дворівневі тести з математики та української мови. А у переліку предметів ЗНО не буде всесвітньої історії та зарубіжної літератури. Крім того, є ще низка пропозицій, декотрі з яких досить кардинальні. Якщо говорити про перехід на початкове навчання на 6 років, якщо говорити про платне навчання у старших класах, то це в стадії обговорення. Сьогодні це винесено на розгляд суспільства. Обов'язково освіту пропонують обмежити 9 класами, а потім підліток разом із своїми батьками має визначитися, продовжувати навчання у старших класах на платній формі чи здобувати робітничу професію. Навіщо тратити державні кошти на те, що дитина просиджує і нервуються батьки, нервуються учителі, бо ти хочеш його навчити, а воно не хоче вчитися, це дитятко. То в чому проблема? Нехай здобуває робітничу професію. Школи, у яких навчається менше десятка дітей на Рівненщині, ймовірно, закриватимуть. Керівництво області переконане, це не створить зайвих проблем. Шкільні автобуси підвозитимуть дітей до навчального закладу. Але от перші, четверті класи, початкова школа, все-таки діти мають вчити. Хай буде двоє, один в класі, але от тут держава мусить взяти на себе лишні навіть витрати, зобов'язання тих маленьких діточок не возити автобусами, бо вони ще не готові до такого життя. Однак, якщо зі змінами у проведенні ЗНО рішення ухвалене остаточно, то всі інші новації знаходяться ще у стадії обговорення. Програма дає міцний фундамент для розвитку інтелекту, знань та майбутньої освіти дітей. Новий підхід до навчання, яке проходить наче гра. Такі відгуки можна почути від батьків та вчителів про інноваційний національний проект «Інтелект України», який розробила команда вчених, педагогів та медиків Харкова на чолі з доктором педагогічних наук Іриною Гавриш. Зміст цього експерименту – виявлення виховання і навчання обдарованих дітей у початкових класах за допомогою сучасних методик. За 5 років проект пройшов апробацію і показав гарні результати. Тому його почали впроваджувати у Рівненському навчально-виховному комплексі номер 12, який став базовим закладом у Західній Україні щодо втілення проекту. І тепер вчителі із навколишніх областей мають змогу перейняти досвід передові методи роботи колег. Зокрема, нещодавно майстер-клас провели для вчителів з різних куточків Рівненщини та Волині, які приїхали для підвищення педагогічної майстерності. Про сучасні інновації в освіті вони знають опосередковано, тому обласний інститут післядипломної педагогічної освіти рекомендував своїм курсантам відвідати урок у 12-й школі. Вчителі не приховують бажання переймати прогресивні методи роботи колег. Після таких уроків, я думаю, що і батьки будуть задоволені своїми дітьми, і вчитель отримає професійне задоволення. Діти молодці, вони гарно підготовлені. І я думаю, що ця методика себе виправдає і в майбутньому, і в нас у селах будуть діти працювати за такою методикою. Науково-педагогічний проект «Інтелект України» не заперечує досягнень традиційної системи викладання. Однак, на противагу їй, дозволяє охопити відразу велику кількість знань без надмірних зусиль. Вчителі практики помітили, що паралельно у їхніх дітей розвиваються комунікативні здібності. Різниця колосальна. І саме от як для мене, як для вчителя і як от для мами, важливо, що дітям хочеться йти. Їм хочеться йти, і це є запорукою того, що вони будуть сприймати знання і будуть їх засвоювати. До участі у пілотному проєкті у 12-й школі Рівного підійшли доволі виважено. Спочатку адміністрація закладу цікавилася його результатами. Потім упродовж декількох років готували базу, вивчали форми і методи роботи авторів проєкту. І лише з позаминулого року наважилися вчити школяриків по-новому. Сама система навчання є унікальною, тому що вона поєднала в собі родзинки нашої сучасної педагогіки і всі інновації, які є на сьогодні. Ця система розвиває логічне мислення, зорову пам'ять,
і дає унікальні результати. Власне кажучи, школа є базовою в Західному регіоні, і ми двічі на місяць ділимося досвідом. Це не тільки відкриті уроки дають наші вчителі. Наші вчителі є тренерами, вони пройшли навчання у Харкові. На подібних відкритих уроках уже побували вчителі початкових класів з Волині та Рівненщини. Чимало шкіл нову систему навчання взяли собі на озброєння уже в цьому році. Однак дуже важливо, зазначають учасники проекту, щоб у школі було сформовано відповідну базу і підібрано вчителів високого рівня кваліфікації. Тоді успіх гарантовано. Здобутки та проблеми сучасного українського державотворення. Під такою назвою було проведено конкурс наукових робіт викладачами кафедри політичних наук історико-соціологічного факультету Рівненського державного гуманітарного університету. Участь у конкурсі взяло майже півсотні старшокласників з багатьох міст та сіл Рівненщини. У минулому році участь брали 26 конкурсантів, які писали творчі роботи. Тема проблеми і досягнення сучасного державотворення особливо зараз актуальна, і приємно, що саме ці молоді люди мають визначати, яким повинна бути наша молода держава. Не секрет, що цьогоріч вона народилася вкотре, і сподіваюся, що ті роботи, а їх зараз понад 40, вони реально відображають бачення молодих людей, які через найближчих років 15-20 особливо будуть впливати на її стан. У нас сьогодні переломний момент в державі, так? І все повністю має створюватись по-новому. Тобто ми на сьогоднішній день маємо розпочати не теоретично, а практично будувати нову державу, так? Європейську державу. Тому саме такі конкурси, перше, дають багато різного дізнатися, так? І друге, це різноманітні ідеї, так? Обмін думками, що дає можливість з теорії перейти до практики. Під керівництвом наставників, учителів історії та суспільствознавства, старшокласники досліджували певну тему і поступово пізнавали тонкощі наукової роботи. Для когось така робота була вперше. Деякі учні вже неодноразово демонстрували свій науковий потенціал у подібних конкурсах, і тому їм легко було працювати. Ще на допомогу приходив досвід, отриманий під час участі в шкільних олімпіадах та турнірах з історії і правознавства. Взяла участь у даному конкурсі, тому що вважаю, що цей конкурс дійсно є актуальним. Тема сучасного цього становища в Україні, здобутки, прорахунки нашого державотворення в Україні, ця тема є дуже актуальною. Висновок роботи те, що дійсно потрібно зробити переворот в своєму найперше житті, перемінити свою свідомість, тому що від нас залежить і майбутнє нашої України. Роботу мені було робити трішечки, можливо, важко, але цікаво. Цікаво досліджувати нові якісь матеріали, досліджувати думки інших людей. Моя така тематика, більшість, була роль опозиції в сучасних суспільно-політичних процесах в Україні. Тема... Чому обрали цю тему? Тому що, мені здається, ця тема зараз для України актуальна, так само, тому що Україна зараз на такому етапі державотворення, коли вона стала на шлях до європейської інтеграції. І для того, щоб війти, наприклад, в Європу, нам потрібно вибудувати такий міцний управлінський механізм. І опозиція, вона повинна туди безпосередньо входити. Самостійність та оригінальність мислення вміння презентувати у роботі думки та погляди вчених, політиків, громадських діячів за такими критеріями оцінювали роботи конкурсантів. Переможці конкурсу тезисно розкрили присутнім зміст своїх робіт. Думками щодо здобутків та проблем державотворення поділились також викладачі та магістранти кафедри. Організатори сподіваються, що в подальшому такий конкурс матиме продовження. Такі конкурси – це тільки позитив. Більше того, молоді люди вже визначилися з вибором, тому що минулорічні конкурсанти, вони є студентами факультетів гуманітарних. Я думаю, що це є допомога в професійному орієнтуванні. Тому дав би Бог, щоб майбутнє належало саме цим людям. Вони не приведуть нас до якогось негативного стану в державі. Думаю, що це буде тільки позитив. Розмаїття новорічних композицій представили вихованці обласної станції юних натуралістів. Щоб нарубати ялинок до свята, школярі з усіх куточків області шукали альтернативу лісовим красуням. І виготовили майже 300 новорічних композицій з того, що було під рукою. Зі скла, мішковани, пір'я, шишок і навіть пазлів.
Ми зробили її з мішковини для прикраси новорічного свята на Новий рік, щоб була нам якась прикраса. Тому що ми хотіли зробити це з підручних матеріалів. Це не швидко, але це гарно і з підручних матеріалів. Це більше якось національно. Тут національні такі обереги. Тому так, щоб зекономити, щоб не вирубували ліси. Не вирубувати дерева закликає і 9-річний вихованець обласної станції юних натуралістів Лука. Каже, що його сім'я давно знайшла альтернативу, вирощує власну ялинку горщику. На кожен Новий рік ми її заносимо до себе в дім, і щоб не псувати ялинки, там не вирубувати, бо може колись настати криза і їх більше не буде. І ми її прикрашаємо на кожен Новий рік. Ми робимо саморобні з мамою іграшки, всякі зірочки. Жива ялинка в горщику як альтернатива зрубані. Це для людей, які люблять, щоб на свята в оселі пахло хвоєю. А ті, кому цікавий популярний нині хендмейд, можуть зробити щось власноруч. Екологічні ідеї до свят від дітей з усієї Рівненщини обласні станції юних натуралістів збирає щороку. І кожен раз дивуються цьому різдвяно-новорічному розмаїттю. Особливість нинішніх виробів – автентика, неяскраві кольори і ялинки дружби. Використовується льон, використовується мішковина, шнур і зернятка різноманітні в такому плані. І так от у нас в країні зараз таке національне піднесення, і відчувається це і в роботах дитячих, які представлені на конкурси. Десь згадуються надписи, що це Україна, щоб ми були разом, ялинки є дружби, де кілька областей чи кілька народностей разом об'єднуються. Загалом вихованці позашкільних закладів області виготовили на конкурс понад 80 ялинок і удвічі більше спільних композицій. Назви у деяких робіт оригінальні, а образи і побажання символічні. Ця композиція називається «По морозі пахне новорічна ніч». Я зробила квіточку. Ще я прикрашала зверху ракушками. А я тут робив, наприклад, оці подарунки. Українські діти хотіли знайти там... Якщо по це, коли для зараз це мир і спокій хотіли б знайти. І все добре, щоб зробити нашу країну, щоб всі країни були мирні і спокійні. Напередодні Нового року острозькі школярі вирішили зробити подарунки для своїх однолітків із Луганщини. Вони писали листи щастя зі словами підтримки та збирали м'які іграшки. Ще недавно четверокласниця Віка спала з цим ведмедиком. Це була найулюбленіша іграшка. Але сьогодні вона готова розлучитися з цим ведмедиком і передати його дитині з Донбасу. Дівчинка розуміє, що її одноліткам на сході іграшки більш потрібні. Мені мама її подарувала, я вирішила дати її для цієї дитини. Казала, що там дуже багато дітей, людей приїжджають в інші міста, через те, що там зараз війна йде, що діти також приїжджають, дітей дуже погано. Учні Острозької гімназії принесли багато м'яких іграшок, які хочуть подарувати дітям із визволеного, але досі небезпечного міста щастя. Нині там проживає більше 700 дітей, які попри війну так само хочуть свята та новорічних подарунків. А ще переконані острозькі школярі, дітям зі Сходу потрібна підтримка. Тому всі навчальні заклади міста долучились до акції збору подарунків та листів. Щоб всі були живі, жили в мирі і щасті, щоб всі були здорові, все було добре, війна закінчилася. Одні прикрашають листи малюнками, інші кладуть конверт шоколад. Дехто навіть залишає свій номер телефону. До акції також приєдналась Калерія, яка ще влітку переїхала з Донецька до Острога. Каже, її землякам важливо знати, що про них не забули. Я по собі знаю, як це жити там, тому що я від цього і поїхала. І щоб, можна сказати, прямо не з'їхати з глузду, я посоветувала пару способів займатися тим, що допомагає успокоїтися. В іншій школі пакують подарунки не тільки дітям, а й воїнам в АТО. Адже нині на передовій їхні випускники. Ми зібрали дуже багато харчів,
солодощів та деякі кошти. А також руками наших дітей, учнів нашої школи, була зібрана маскувальна сітка зимового типу. Подарунки та листи передадуть волонтерам, а ті пообіцяли доставити їх в місто щастя ще до Нового року. Ініціаторами акції стали працівники місцевої газети «Замкова гора». На заклик відгукнулись всі жителі Острога. Вони приносили в редакцію іграшки та жертвували кошти, на які донецьким дітям куплять цукерки. Газетярі пригадують, що коли розповіли про свій намір освітянам зі щастя, ті навіть не одразу повірили, що їхні проблеми хвилюють західняків. Ми довго з ними спілкувалися, чесно, ледь стримували сльози ми і відчувалося, що їм важко говорити на ці теми, бо дуже болючі теми. І коли ми почали з ними спілкуватися, вони говорять: ви знаєте, в нас, да, важко, але знаєте, там є от ще Станиця Луганська, там ще більше проблем, а ще є таке селище, там також дітки є. Тому школа Острозького району вирішили підтримати благодійну акцію і зібрати подарунки для дітей Станиці Луганської. Кажуть, що хочуть допомогти більшості жителів Донбасу. Тому закликають учнів інших міст та сіл Рівненщини підтримати їхню ініціативу. Уже стало доброю традицією для вихованців та педагогів Рівненської малої академії наук учнівської молоді напередодні Нового року презентувати альманах творчості юних літераторів Рівненщини на мольбертах днів. 28 юних поетів та прозаїків, слухачів, кандидатів, дійсних членів та випускників малої академії представили свої доробки у черговому номері альманаху. Випуск цей позначений передусім подіями останнього року в Україні, подіями, які змінили наше життя і, сподіваюся, на краще. І, звісно, річ, юні автори, юні митці слова не могли оминути такої теми. І є твори про Майдан, є Небесна Сотня, є події останні на сході України, на Донбасі, які знаємо як АТО або визвольна війна 2014 року. Тож, я сподіваюся, під час презентації от юні дописувачі, юні митці слова скажуть своє вагоме слово про Україну і про те, що їх болить і в що вони вірять. У 2007 році вийшло у світ перше видання альманаху. Щороку збірка мала своє обличчя, яке формували юні автори. І якщо попередні видання були з присмаком кави чи шепотом дощу, сяяли квітами, віршами та коханням, то цьогорічне восьме видання альманаху особливе. Воно присвячене подіям, що відбувались на Майдані під час Революції Гідності, а також воїнам, які нині захищають нашу державу. В альманасі відображено думки наших дітей сьогодення про захист батьківщини, про захист вітчизни, і величезна кількість віршів і прози присвячена якраз цьому. Але не можна сказати, що там немає головного. Головного – це такої любовної лірики, молоді, молодої наснаги, кохання. Ну, цікава збірка вийшла. Я думаю, що вона буде задоволенням, якби прийнята нашим суспільством. Цей проєкт, починаючи з 2007 року, сформував велику кількість дітей і вже майбутніх науковців, тому що з 2007 року пройшло багато часу, вже є аспіранти, є люди, які готують дуже і пишуть цікаві і прозу, і твори, дорослі люди, яким ми можемо довірити майбутнє України в духовному сенсі цього слова. Дуже важливо, що окрім того, що діти знаходять натхнення в якихось таких буденних простих речах, в минулому році була презентація присвячена дощу, позаминулому каві, але і відрадно те, що наші майбутня еліта України не стоїть осторонь саме із створення історії нашої держави, що молодь переймається сьогоденням країни, тим, чим вона живе, співчуває тим подіям, які зараз відбуваються в нашій країні. Кожен висловлює своє ставлення до цього через, от власне, лінією цьогорічного збірника є особистість, є власне «я». І досить таки прослідковується утвердження особистості на фоні подій, які стають історичними для нашої держави. Для поетеси Анастасії Шпартак, яка ще зі шкільних років пише вірші, до речі, ще й англійською та німецькою мовами, є переможницею всеукраїнського конкурсу захисту 2014 року, тема війни, тема подій, що розгортаються на сході держави, досить близька. Я хочу сьогодні представити дещо нове. Поезія, котра є своєрідною, гострою, контроверсійною, котра не є звичною поезією. Тому що, знаєте, зазвичай поети відмовляються писати про гострі й болючі теми, які всі митці. Але наступають такі моменти, коли доводиться. Як казав Марк Твен, переломні моменти творять переломних людей.
та ситуація, яка зараз склалася в нашій країні, вона дуже близька мені, в мене обидва батьки військові. І ця ситуація мене дуже зачіпає, тому що я знаю, що, власне, друзів нашої сім'ї зараз дуже-дуже багато на Сході, і ми кожного разу намагаємося їм дотелефонуватися, намагаємося щось передати, тому що, якщо не вони, то хто? Я написала це пам'яті всім тим, хто пішов і не повернувся. Я не вернувся, мам. Ти вибач, навіки поранений. Це до весілля навряд чи вже заживе. Я не вернувся, мам. То звір страхітливо натравлений вирвав із мене свободу, і з свободи вирвав мене. Я не вернувся, мам. Ти вчила не битися з іншими і мирно по правді вирішувати конфлікт. Я не вернувся, мам. Прости, тепер я підвішений, у рамці над ліжком лишуся на кілька старечих літ. Я не вернувся, мам. Поїхав за волю боротися, хотів принести хоч шматочок щастя тобі. Я не вернувся, мам. Ти пробач, прощання скоротиться. Мені пора в світло, лишивши катів своїх у ганьбі. І ще одна річ, яку ти маєш тримати у пам'яті. Тільки нікого, ні мене, ні себе, ні картай. Таким, як я, серця правдою і вірою зайняті. Таким, як я, одна дорога у рай. В «Альманасі» представлено твори не лише на злободенні теми. Тут можна прочитати і про найсокровенніше, про мрії та надії людей, їхні палки кохання та щастя. Можна поринути у різноманітний світ образів. Як у художника на мольбертах різні фарби, різні маски, різні штрихи, так і в нас все змішане. Тут є проза і поезія, тут є поезія патріотична, є інтимна лірика, тут є громадянські твори і пейзажні замальовки есе. Тобто, ну і автори різні, є дівчата-красуні, а є хоча б один, але все-таки представник чоловічої статі Андрій Медведєв. Так що тому і на мольбертах днів. Сьогодні вперше в «Альманасі» на мольбертах днів є мої твори. І я дуже вражена і захоплена, що мої твори можуть читати багато людей. Найбільше я люблю писати про своє життя, про Україну. І саме в наш час зараз на Україні така скрутна ситуація. І ми всі цим переповнені. І тому я бажаю прочитати свій власний вірш, який називається «Птах тривоги». Рідна земле моя, моя доле і лагідна мати, чи ще довго отак будеш в горі і муках страждати? Зійде сонце надій над просторами рідного краю, прийдуть спокій і мир. Я давно вже їх щиро чекаю. У пекельних боях полягли відчайдушні солдати. Не забудем героїв, повік будем їх пам'ятати. Ясно світить зоря над моїм обездоленим краєм. Де ти, Господи, є? Припини цю війну, я благаю. І що дехто з юних літераторів вперше представляє свої доробки на суд читачів, то для Марії Боярської, дійсно члена Малої академії наук України в Рівненській області, переможця всеукраїнського конкурсу захисту 2011 року, студентки 4-го курсу філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, це вже п'ятий альманах. Адже творчість – то стихія, могутня, безмежна, стверджує поетеса. Завдяки цій силі можна досягти будь-яких намірів. Так сталося, що цьогорічний випуск «Альманаху на мольбертах днів» для мене є таким своєрідним особистим ювілеєм, тому що вже в п'ятому випуску я знаходжу свої твори, знаходжусь і справді неймовірно тішусь, тому що це означає, що вони для когось є цінними, важливими і потрібними. Цьогорічна обкладинка «Альманаху» вона є не випадковою. На мою думку, бувають ситуації, коли важливіше мовчання, але щодо цієї ситуації в країні у мене є буквально 4 рядки. Є імена, яких просто не стерти. Ні час, ні вогонь не страшні для них. Бо серед живих так багато мертвих. А деякі мертві – живіші живих. Творчість є для мене такою своєрідною сублімацією, катарсисом, коли я просто очищуюсь від якихось емоцій, зазвичай негативних. Тобто хтось, справляючись з якимись не дуже приємними подіями, обирає просто викричитись, побити посуд. Для мене таким способом є написання, і мені справді від того просто стає легше. Я також отримую надзвичайне задоволення, коли я бачу, що мої вірші комусь подобаються. Під час презентації звучали вірші, линули пісні. Теплі слова привітань були і від старших колег по перу, членів Національної спілки письменників України. На завершення дійства юні автори підписали чимало примірників альманаху, які буде передано для воїнів АТО. Сьогодні запропонували мені
завітати в нову академію наук, де нам дітки зібрали свої твори, щоб ми якось під час відпочинку читали ці твори, якось відходили від цих стрілянини, більш-менш, так скажем, присвоїлися до нормального життя. Скоро закінчиться моя відпустка, завезу бійцям своїм, будемо разом якось читати. Думаю, ця книжка буде вагомим подарунком для моїх побратимів. Сейчас наши бойцы находятся, так как общаюсь с ними каждый день, знаю, что они находятся в информационном вакууме. Информации с мирной жизни абсолютно не хватает, нету никаких там газет. То есть то, что привозят волонтеры, хорошо, а как бы все по ТВ, то есть работает и радио и так далее. То есть они говорят, мы начинаем это слушать и начинаем бояться сами себя. Поэтому вот, то есть, ну, это очень классная вот эта вот сбирочка, которую мы потом передадим.